підписці мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такий смачний салатик, для якого нічого не треба попередньо підварювати. І для нашого салату нам знадобиться один курячий копчений окорочок, дві помідорки, солодкий перець, який я вже очистила від насіння, невеличка синя цибулинка, невеличкий також пучок петрушки, який я подрібнила, і заправлятимемо салат домашнім майонезом. Для початку нам потрібно зняти шкірку із окорочка і відділити м'ясо від кісточки. І далі все м'ясо потрібно порізати ось такою соломкою. Далі буду нарізати овочі. Перший буду різати болгарський перець. Нарізаю ось такими шматочками, а потім кожний нарізаю тоненькими смужечками. Далі помідорки розрізаю навпіл. Кожну розрізаю ще ось так на дві частинки. І в салати я зазвичай ось цю м'якість не використовую, аби не було зайвої вологи, тому зразу вирізаю. А помідорку нарізаю теж соломкою. Залишилося порізати цибульку. Розрізаю навпіл, а далі тоненькими кістяльцями. У салатник викладаю петрушку. Якщо потрібно, можна підсолити, можна додати чорного перцю. Я не буду нічого додавати. Перекладаю майонез. Все добре перемішую. Наш салатик повністю готовий, відразу подаємо до столу. А я всім вдячна за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.